Гурток пластунів «Зоряні промінчики» прийшли, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору. До цієї акції діти готувалися, робили підсвічники. Сьогодні ми згадуємо про Голодомор. Я тут написала, якого року? 1931 року почалося, 1933 року закінчилось. Значить, 2 роки йшло Голодомор. Це в нас така акція, щоб діти згадали про Голодомор. От, і ми таким символічним, що поділитися крихтою зерна і згадати ці важкі події. От, і для дітей, щоб це було зрозуміло. На сцені згадують події 1932-33 років. Священники проводять молебень. Після хвилини мовчання тернополяни кладуть свічки до Христа. Така подія, яка відбувалася в ті роки, не може забутись. І тому я прийшов сьогодні, щоб, як то кажуть, вклонитись народу тому, який загинув. Це було спеціально влаштоване, щоб знищити оцей український народ. Ну, ми, наскільки пам'ятаємо, що на Заході такого не відбувалося, але на Сході це все відбулося. Але довший час це, ну, в радянські часи замовчувалось, коли ще в нас в школі вчили зовсім іншу тему. Ну, тепер це все відбувається. Ті, які після загибелі мільйонів українців, маємо право тут їх поминути. І не тільки право, а й зобов'язання. Ми ходимо на такі заходи, бо ми українці. Після мітингу «Реквієм» на площі люди вирушають до пам'ятника жертвам Голодомору, що на вулиці Руській. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини.